Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба закликав посилити українське ППО та постачати більше зброї і боєприпасів для України. Про це він повідомив на зустрічі міністрів закордонних справ Європейського Союзу. Вона пройшла в онлайн-форматі. Під час зустрічі Дмитро Кулеба показав європейським високопосадовцям фото 8-річного Михайла з Харківщини. Дитина здавала тест ДНК для того, аби віднайшли його батька. Чоловік міг бути серед загиблих в будівельному гіпермаркеті, куди окупанти 25 травня вдарили 2 керованими авіабомбами. На фото ви бачите, як поліцейський бере в хлопця мазок ДНК, який потрібен для пошуку його батька серед можливих жертв цього удару. Часу на рефлексії немає, потрібні дії. Цілком зрозуміло, що потрібно зробити – надати Україні додаткові патріоти та інші сучасні системи протиповітряної оборони, а також підтримати українські удари по військових цілях на території Росії. Поки на Заході все ще є ті, хто думає, як Москва відреагує на українські удари по російських військових цілях, Путін просто б'є куди хоче і як хоче. Врешті-решт, хлопчик, якого я показував вам на початку, має здавати ДНК-тест, сподіваючись, що його батька знайдуть серед попелу гіпермаркету, знищеного російським ударом. Це результат нерішучості. Доля цього хлопця – наслідок кожного запізнілого рішення. Країни НАТО не виконали обіцянки щодо постачання України обіцяних зброї та боєприпасів. Про це повідомив генсек НАТО на нещодавньому брифінгу. Він зазначив, що довге ухвалення пакету підтримки для України в Конгресі та затримка з обіцяним постачанням з Європи призвела до втрат українських територій та людських жертв. Проблема полягає у тому, що впродовж останніх місяців ми не передали Україні те, що ми пообіцяли. Сполучені Штати витратили 6 місяців на узгодження нового пакету допомоги. Європейські союзники, які пообіцяли 1 мільйон боєприпасів, нічого не поставили і близько до цієї кількості боєприпасів до України. Окрім Німеччини, яка передала 1 додаткову систему «Петріот», союзники не виконали того, що пообіцяли стосовно протиповітряної оборони. Ну і от як зазначив Єнс Столтенберг, що країни, наші партнери європейські, мають надати все ж таки дозвіл Україні бити по території РФ. І про це Єнс Столтенберг заявив також на спільній конференції з прем'єр-міністром Болгарії Дімітром Главчевим. Він відзначив, що ситуація в Харківській області показує, що росіяни б'ють зі своєї території по українських регіонах і вважають себе захищеними саме ось цим державним кордоном, лінією розмежування. І дійсно, що Україна не може бити по їхній території з тієї зброї, яку надають союзники. Я зацитую, що сказав генсек НАТО. Це справа союзників приймати рішення про обмеження щодо використання зброї, яку вони постачають Україні. Це не рішення НАТО, це рішення окремих країн-союзниць. Деякі з них не мають жодних обмежень, інші застосовують різного роду обмеження. Моє послання в тому, що прийшов час зважити на доцільність деяких із цих обмежень. На цьому наголосив Єнс Столтенберг. Ну і, власне, що хочеться сказати, що напередодні Олаф Шольц заявив, що поки що дозволу від Німеччини немає на те, аби бити німецькою зброєю по території РФ. І, як сказав Олаф Шольц, працюємо в рамках тих домовленостей, які були раніше. При цьому трішки змінилася ситуація в парламентській асамблеї НАТО. Якраз тут продовжу цю новину. Вона ухвалила важливе для України рішення, бо парламентська асамблея надала дозвіл бити зброєю, отриманою від наших партнерів по території РФ. Про це повідомив народний депутат і очільник постійної делегації України в парламентській асамблеї НАТО Єгор Чернев. Він відзначив, що йдеться про воєнні цілі на території країни-агресорки і додав також, що рішення є надзвичайно важливим для нашої країни. Йдеться про зняття певних обмежень на ураження легітимних цілей в глибині Росії. Це рішення нам вдалося проштовхнути в останній момент, оскільки у початковій версії декларації цього пункту не було. Однією з визначальних стала підтримка цієї ініціативи з боку американської делегації на чолі з моїми друзями Майком Тернером та Джеральдом Коннолі. Спільними зусиллями ми це зробили. Тепер парламентарі матимуть юридичні підстави
для того, щоб ще більше тиснути на свої уряди з тим, щоб рішення ПА НАТО були втілені у життя. Ну і що хочеться сказати, що нещодавно держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен закликав президента Сполучених Штатів Джо Байдена все ж таки ухвалити рішення і надати дозвіл Україні бити зброю, яку надає Сполучені Штати, надають нам по території Ерефії. Як говорять військові експерти, можливо, вже навіть є це рішення, проте про нього нині відкрито не говорять. Ось така ситуація. Будемо стежити за цією інформацією, безумовно. Медведчука, колишнього генерального продюсера телеканалу «112 Україна» Андрія Марчевського та медіаплатформу «Голос Європи» внесли до санкційного списку. Зробив це Європейський Союз на пропозицію Чехії. Про це, власне, повідомили в чеському МЗС і відзначили, що всі активи юридичних осіб заморожені на всій території Європейського Союзу. При цьому як Марчевському, так і Медведчуку заборонено в'їзд у всі країни Європейського Союзу. Чеській дипломатії дозволити внести до санкційного списку 3 організації, які працюють на Росію. Усі обмеження, які Чехія вже застосувала до цих юридичних осіб, тепер поширюються на всі 27 країн-членів ЄС. Я нагадаю, що нині Андрій Марчевський перебуває у Словаччині. Саме ця країна надала йому тимчасовий прихисток. Його Марчевський отримав після запровадження проти нього санкцій владою Чехії. Медведчук вже у жовтні 2021 року був фігурантом справи про державну зраду, за що суд відправив його під домашній арешт. Проте в лютому 2022 року стало відомо, що підозрюваний втік з-під домашнього арешту. Затримали Медведчука в квітні 22-го. Про це повідомив, зокрема, і президент України Володимир Зеленський. Тоді, у вересні 2022 року, Віктора Медведчука обміняли на 200 українських захисників. Серед звільнених полонених були захисники Азовсталі та ті, хто пережив теракт в Оленівці. 5 мільйонів євро для облаштування укриттів в українських школах. Саме стільки виділив уряд Литви. Про це повідомив надзвичайний і повноважний посол Литви в Україні Вальдемарас Сарапінас. Чек на відповідну суму він надав міністру освіти і науки України Оксані Лісовому. Попри війну, Литва почала активно брати участь у відбудові вашої країни і у першу чергу реконструювати об'єкти освітньої інфраструктури, школи і дитячі садки. І цей чек від уряду Литви, я думаю, є найкращою ілюстрацією нашої підтримки. Я нагадаю, що наприкінці минулого року прем'єр-міністр України Денис Шмигаль повідомив про те, що 80% українських закладів освіти забезпечені укриттями. А міністр освіти Оксен Лісовий відзначив, що більшість укриттів вони оснащені добре саме в західних регіонах. Найменш оснащені знаходяться в зоні бойових дій.